Міжнародний день зоряних воїн сьогодні відзначають кіномани. Перший фільм легендарної кіносаги з'явився на екранах 1977 року. Відтоді у прокат вийшли ще 8. Устрійці розповідають про різні конфлікти та війни у далекій-далекій галактиці. І кожен новий фільм збирає мільйони у прокаті. Так, сьома частина саги лише за перший день прокату зібрала понад 100 мільйонів доларів.